Вітаю, Одещина. Ворог здійснив декілька ракетних ударів по області. На щастя, постраждалих та руйнувань немає. Одна з ракет була збита нашими підрозділами протиповітряної оборони. Сьогодні ми відзначаємо День Конституції. І в умовах війни це справді особливе свято. Основний закон – це не просто правило нашого життя, але й символ того, що у своїй державі ми творимо власну історію. Як ми бачимо щодня, для нашого ворога жоден закон не вартий нічого. Але ми відстоюємо своє право на існування і право будувати наше життя самостійно, а наша Конституція – це гарантія існування нашої державності. Тож доки у нас є закон, та доки він гарантує нам право на свободу, буде і Україна. З Днем Конституції, бережіть себе, слава Україні!